Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Український танцюрист Влад Яма, який таємно лишив Україну на початку повномасштабного вторгнення Росії і переїхав до штатів, опублікував загадковий пост. Влад опублікував у своєму інстаграм фото, на якому він позує поруч з автомобілем. Танцюрист піднявся, присівши на капот, і частину номера авто, закрив ногою. Я повернувся, написав Влад на знімку. Тільки ось танцюрист так і не уточнив, куди ж він повернувся. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте Лайк та пишіть думки в коментарях. Нагадаємо, раніше український співак і ведучий Коля Сірга, який служить у ЗСУ і захищає Україну від росокупантів на передовій, розповів, як ставиться до втечі до штатів хореографа влада ями. Сіга зазначив для Ukraine World News, що зовсім не цікавиться життям ями, хоча кілька фото хореографа він бачив у соцмережах. А також ведучий зазначив, що не буде результату від спроб достукатися до утікача. Не знаю, що він робить. Бачив фото, на якому він біля смітника з якоюсь валізою. Здається, щось так. Таке було, я нічого про нього не знаю. Він не настільки цікавий персонаж, щоб звертатися до його аудиторії, тому що ти не розумієш, хто його аудиторія, щоб що сказати, агов козел навіщо? сказав Сірга. Звернемо увагу, що з початку війни Яма живе в Америці. Подейкують, що він заплатив прикордонникам велику суму, щоб його випустили за кордон. Завтечу його неподноразово хейтили. Тепер в соцмережах влад вкрай рідко з'являється, бо щоразу стикається із засудженням. Відомо, що він кілька разів анонсував благодійні заходи, але вони проходили російською мовою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на телеграм та тікток. Почуємось.